Це тренувальний спаринг сумо. Саме такою технікою користувався Станіслав Лактюшин на чемпіонаті України у Луцьку. Аби зайняти одне з призових місць, хлопцеві не вистачило усього декількох перемог у турах та малий досвід у змаганнях такого рівня. Тому він і посів п'яте місце. Проте спортсмен не засмучується. Впевнений, заняття 7 днів на тиждень та правильне харчування обов'язково проведуть до перемог. Були змагання по сумо в місті Луцьку, проводилися протягом 3-4 днів. Ми виїхали командою Дніпропетровської області, я ще троє ліцеїв Київського військового ліцею-інтернату. Я до цих змагань готувався майже 2 місяці, коли дізнався про них. Працювати є над чим, зазначає тренер хлопців з Криворізького військового ліцею-інтернату. Після роботи над помилками в планах продовжити кропітку підготовку, аби наступного разу повернутися зі змагань переможцями. Це були перші змагання такого рівня для наших ліцеїстів, бо це був чемпіонат України. По-друге, хочу зазначити, що це дані змагання розділилися як тренувальні, тому що хлопцям 16 років, вони перший раз отримали допуск до таких змагань, а змагання були до 21, до 23 і серед дорослих. Наразі спортсмени-ліцеїсти максимально зосереджені на підготовці до чемпіонату України, який відбудеться 8 вересня у місті Харків. Бажаємо успіхів у майбутніх змаганнях. Михайло Гаркавий, Микита Бондаренко, Перший міський.